залишив розмірене життя в Каліфорнії та взявся популяризувати кобзарство в Україні. Музикант зі Штатів Юрій Фединський вже понад 10 років живе на Полтавщині, де виготовляє давні народні інструменти та навчає мистецтва гри на них усіх охочих. Вже рік чоловік активно гастролює, адже переконаний в особливій місії кобзарства – доносити до людей правду та підтримувати бійців. Нині триває тур музиканта прифронтовими містами. З його виступу у Миколаєві наш наступний сюжет. Він називає себе кобзарем, хоча традиційний образ сліпого музиканта зовсім не асоціюється з цим усміхненим молодим чоловіком з американським акцентом. Але усі сумніви зникають, коли Юрій бере в руки інструмент. Тільки що на кобзі, на відміну бандура, ми маємо мелодійні струни на гриф. Кобзу, бандуру та турбан музикант зробив власноруч. Мистецтво кобзарства Юрій вчився з дитинства від родичів українських емігрантів. Згодом, аби удосконалити свої вміння, переїхав в Україну. Я граю цю музику, бо я люблю це варто сказати. Багато людей не люблять це. Кажуть, це сумні, це дивні, це старовинні. Нащо нам це? І відповідь, що знов. Моя мрія перекрещується за соціальні потреби. Моя мрія є грати улюблену музику перед людьми, щоб вони слухали і сподобалось. З початком повномасштабного вторгнення Юрій із виступами побував в найнебезпечніших куточках України. Хоча у Юрія американське громадянство, Україну він вважає рідною і переконаний, що кобзар, як і сотні років тому, має надихати воїнів на перемогу. Коли я відчуваю той бомби, я знаю, що я на місії. І це вже реальний сюжет, це вже реально війна за незалежність, за Україну. І бути віддалений від цієї бомби на диван в Америці, оце було страшне. І я не хочу той долю. Юрій Фединський в Миколаєві вперше. На благодійний концерт кобзаря глядачі зібралися в місцевій бібліотеці. Більш за все, це все ж таки патріотичний захід. Це дуже приємно чути народні інструменти саме в час війни в місті, яке фактично майже рік було прифронтовим. І це дуже символічно. В залі зібралась публіка, якій це цікаво. Люди, які тут пережили ті страшні обстріли, які... Смакому горду нрави права. Знайомі тексти Сковороди та Шевченка поруч з творами Івана Мазепи та англійського ренесансу. Пісні кобзарів про давнього ворога України Московію нині актуальні як ніколи. В цих піснях почув оцю саме страждання і саме оті бойових дух наших військових, так і наших волонтерів, які знаходяться. І ці пісні дарують нам надію на щасливе майбутнє і на перемогу. В репертуарі є і власні пісні. В них автор не приховує свого ставлення до Кремлівської імперії та пророкує їй неминучий крах. Кінець приблизиться. Такі ж виступи Юрій вже проводив у Європі та Штатах, аби кожен у світі почув про сьогоднішні злочини РФ. З Миколаєва з вірою в перемогу. Марина Михайловська, Олексій Фікс. Подробиця. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».